Новим послом Канади в Україні стала Лариса Галадза. Про це повідомили у канадському МЗС. До цього дипломатка обіймала посаду генерального директора Департаменту стабілізаційних та миротворчих операцій МЗС Канади, куди прийшла з Міністерства імміграції, громадянства та біженців Канади. Свою кар'єру розпочала у Міністерстві оборони Канади. Упродовж останніх років вона неодноразово бувала в Україні. Попереднім послом Канади в Україні був Роман Ващук, який напередодні завершив свою п'ятирічну каденцію в Києві та пішов на пенсію.